Вітаю, це «5 питань» і я, Костянтин Мельников. Сьогодні запитую про ситуацію з державною та регіональними мовами в країні. Зараз на 5 питань про мову відповість депутат Львівської міської ради пані Лариса Василишин. Вітаю, пані Лариса. Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи слід зараз повертатися до мовного питання, враховуючи ситуацію в країні? Я думаю, що це питання і не повинно поставати перед українським народом. Оскільки питання державної мови визначається одразу, коли створюється держава. Кожна держава має державну мову. І це питання є засадничим. Єдине, що воно вчасно не було вирішено, коли тільки становилися закони, які визначали функціонування держави. І тому до сьогодні ще дехто визначається, ким він, хто він, відповідає на ті питання, які давно поставив Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим. Ми повинні перш за все ідентифікувати себе і визначитись, хто ми є. А тоді дуже просто буде визначитись, якою має бути державна мова. Однозначно, в державі Україна має бути державна українська мова. Надання російській статусу регіональної мови на Сході чи не спровокує впровадження інших регіональних мов? Я думаю, що на Сході зараз якраз проходить це питання очищення. І вони визначаються, ким вони є. І дехто той, хто кричить, що Крим – це Росія, то вони ідентифікують себе, власне, з росіянами. Але більшість українців, які чітко визначилися, що вони є українцями, таке питання не постає. Я пригадую той час, оскільки я піднімала прапор, власне, перший український прапор на Сагайдачному кораблі, і тоді питання не поставало, чи Крим – це є Росія. Крим – це Україна. Був, є і буде. І тому щодо мови, там питання теж не повинно поставати. І пройде очищення, і вони зрозуміють, ким вони є, і відповідно чітко будуть знати, що державну мову треба вивчати у всіх закладах. А те, що кожен має свою національність і любить свою рідну мову, то цього ніхто не заперечує. Чи впровадження регіональних мов не призведе до хвилі протестів патріотичних сил? Не призведе до протестів, тому що українці – така нація, які шалено люблять своє і поважають інших найцінніші основи. І скільки в нас є народів і націй, кожна має право на свою мову і на своє самовизначення. Ми готові створити такі умови, щоб кожен нарід мав можливість вивчати рідну мову і говорити нею у побуті. Чи насправді мови нацменшин потребують захисту від української влади? На сьогодні є дуже багато мов, які справді потребують захисту від влади. Але не мова, яка на сьогодні справді виявляє себе як окупант і яка розстрілює українців. І що на сьогодні українці потерпають тільки через те, що хтось хоче визнати, щоб іншою була державна мова російська, яка на сьогодні і так має повністю усі права. Скажіть, які мови тоді це мають бути? Я думаю, в кожній державі є визначено певний перелік. У нас майже до 100 є національностей, які проживають, і кожна з них має бути створено належні умови, щоб вони мали можливість вивчати чи в недільних школах, чи в спеціально створених секціях, клубах для них, для того, щоб вони мали можливість вивчати свою рідну мову. І як боротися із маніпуляціями та провокаціями стосовно мовного питання? З ними не треба боротися. Треба вчитись, перш за все, і мати знання про ту ситуацію, яка є сьогодні. А боротьба тоді не потрібна. Будь-яка боротьба, вона в нашій голові. Тільки любов визначає зміни. Дякую вам, пані Лариса. Нагадаю, на 5 питань про мову відповідала депутат Львівської міської ради Лариса Василишин.